Для українських захисників є унікальна можливість безкоштовного протезування всередині країни. Таку можливість дає київське казенне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Тут виготовляють протези, корсети, спеціальне взуття. Власне виробництво є змогу індивідуально підібрати людині необхідний протез, а потім допомогти пройти реабілітацію. Це унікальна опція, адже протез коштує в середньому $1000, що не кожен собі дозволить. Як їх виготовляють і чи важко отримати, в сюжеті Ірина Цимбал. Перестрибуємо. О, так, отлично. 69-річний черкащанин з реабілітологом опановує протез. Кілька років тому Григорій Савич втратив руку і ногу. Спочатку був просто у розпачі. Ой, дорого вони, приватники. Там, по-моєму, якщо я не ошибаюся, на ногу протез, по-моєму, більше 30 тисяч. Що то таке? І на руку теж дуже дорого. Бо я так подивився, то я думав, що я буду так і буду без нічого. Безкоштовно протези зробили у Черкаському протезно-ортопедичному цеху. Це унікальне підприємство 60 років допомагає людям, які втратили кінцівки чи потребують спеціального взуття. Заміри чоловікові зробили вдома. За тиждень він вільно ходив по хаті. А так виготовляють протези. Механізми закуповують у Німеччині, Кореї, Японії, Туреччині і Україні. Це тайванський узел, хороший, гідравлічний. Це колінний механізм, так називається. І все воно. Ми виробляємо це куксофаймачі по пацієнту, а це приходять вже як конструктор, ми розбираємо. Крім протезів, тут роблять ортези, корсети, взуття і ортопедичні устілки. Останні раніше виготовляли по 15 тисяч пар на місяць і постачали на всі протезні підприємства України. Взуття роблять під кожного клієнта індивідуально. У людей, які хворі ноги, у них необхідно для фіксації там суставів, тут такі вставляються деталі. Вони вирізаються по формі отаких жорстких берців, потім оця деталь вставляється вовнутрь черевика. Без індивідуальної консультації фахівця навіть найкращий і найдорожчий протез чи взуття можуть лише нашкодити. Тому купувати в інтернеті лікар не радить. Деформація, особливо дитячої ступні, різна є. А усілки, які продаються там у магазинах, вони практично виготовлені по одній і той же технології. Я вам сказав, що їх у нас 10 типів. Після оформлення документів і замірів упродовж максимум 20 днів замовлення виконують. Але безкоштовний протез – неабияка бюрократія. І не всім вистачає терпіння пройти всі інстанції. Звернутися до сімейного лікаря, підготувати документи, пройти комісію МСЕК, отримати ІПР, тобто індивідуальна програма реабілітації для нашого пацієнта, потім з ІПР люди звертаються до соціальних служб. Продукції щороку виготовляють на мільйони. Поза торік на 12,5 мільйонів. Це понад 400 протезів, 300 ортезів, понад 1000 пар взуття. Через пандемію торік – удвічі менше. Тут радять людям не соромитись у лікарів питати про засоби реабілітації, аби покращити якість свого життя. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.